На звістку про кримінальні справи проти себе нардеп Ярослав Дубневич відреагував у соцмережі Фейсбук. Всі звинувачення зводяться до того, що мені закидають обізнаність у справах транспортної галузі, нібито я, як голова комітету, не тільки не мав права, а це є злочином, знати та обговорювати на відкритих засіданнях комітету питання неефективної роботи «Укрзалізниці» та причини, які до цього призвели. Йдеться про подання Генерального прокурора до Верховної Ради на притягнення обранця до кримінальної відповідальності. Раніше слідчі НАБУ зібрали докази для вручення підозри про привласнення та розтрату майна з використанням службового становища. Зокрема, що в компанії Дубневичів регулярно вигравали тендери в «Укрзалізниці» на постачання запчастин. Тільки за 2016 рік державна компанія закупила в них деталі на суму близько 1 мільярда гривень. Докази свідчать про те, що вказана особа зі спільниками вивчила та проаналізувала попит і ціни на ринку стрілочних переводів та прийняла рішення заволодіти коштами філії «Центр забезпечення виробництва ПАТ «Укрзалізниця». А зараз Дубневича звинувачують у привласненні 93 мільйонів гривень. Головний конкурент Ярослава Дубневича на парламентських виборах Володимир Герняк переконаний, це ніяка не політична розправа, адже одіозного нардепа неодноразово звинувачували у корупції. Як не правоохоронці, то журналісти-розслідувачі. Відповідати за свої злодіяння потрібні. Я вважаю, що це буде тестом для нової влади. Чи вона грає в договорняки, чи не грає в договорняки. Поки що так, як працює прокуратура, і не тільки по Дубневичу, а по інших гучних справах, ми бачимо, що готуються серйозні судові рішення, готуються серйозні процеси. Чи вони доведуть до кінця? Побачимо. Політологи причетність нардепа до корупційних схем не відкидають. Однак у такому розвитку подій нової влади вбачають і неприємний знак. Це не є елементом демократії, це є швидше елементом недемократичності. І, власне, в даному випадку є загроза того, що наша влада, яка є зараз монополізована, яка зараз має більшість, яка має фактично вже повністю вибудовану вертикаль, що вона ці повноваження, цю владу буде використовувати у своїх інтересах. Ми бачимо такі гарячкові спроби щось зробити, а насправді ніякої системи немає. Це з одного боку піар, з іншого боку намагання показати, що ми щось робимо, ми щось можемо. Але за тим всім ми щось робимо, щось можемо, існують якісь кулуарні домовленості, про які ми не знаємо. Закон про зняття недоторканності вступить у дію із січня нового року. Та навіть попри це очільник парламентської більшості Давид Арахамія каже, затримання нардепа цілком можливе, бо наступного тижня у Раді голосуватимуть щодо скасування недоторканності депутата Ярослава Дубневича. Тобто, навіть якщо депутат недоторканний, але в слідчих органів є достатньо доказів, да, то вони можуть подати на парламент прохання зняти недоторканність. Я думаю, що не буде в залі голосів проти. Тим часом скандальний депутат Дубневич вже заявив, що подав скаргу та клопотання на ім'я голови Верховної Ради щодо порушень і доказовості звинувачень. Юлія Бунц, Віталій Руденко, Альбіна Дмитрова. Правда наживо. Телеканал НТА.